Ірино, дякуємо, що завітали на Політека Ньюс. Хочеться, вітаю, щоб ви прокоментували ту ситуацію, яка все найчастіше трапляється в Україні з вашими колегами «Слугами народу». От один із останніх конфліктів, прошу колег моїх вивести на екран, показати. Ти не народний депутат, послухай, ви благодаря Владимиру Зеленському стали народним депутатом. Оля, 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 Саша, не толкай мене. Оля, слушай мене. Я не толкаю. Так пусть меня не толкают. Меня пусть не толкают. Це народний депутат від «Слуги народу» Олександр Куницький. Ситуація відбулася у Харкові. Чому все частіше «Слуги народу» потрапляють от саме такі перепалки з звичайним народом? Ну, дивіться, народ не бачить реальних результатів і вже не розбирає. Я не думаю, що це стосується лише «Слуги народу», але просто фракція є величезною, вона є найбільшою в парламенті, і питання найбільше, звичайно, ставлять нам, бо ми є влада. Навіть якщо з інших фракцій, там, чи Києва, чи ще хтось буде собі щось таке подібне дозволяти, то це викличе певну там агресію якусь там короткотермінову, але не більше. У нас же ситуація інша. І справді, ми зараз на кінець зими ми спостерігаємо такий завищений емоційний фон, та, коли люди агресивніше почали реагувати. Це пов'язано із коронавірусом, з страхом, так, паніка, з панікою, яка була політично, я вважаю, інспірована, тому що можна було уникнути. Звичайно, ми зробили помилки і ми їх вже вирішуємо помаленьку, але тим не менше, ця паніка, вона завжди провокує агресію. Людина боїться і вона хоче спитати, чому так, а не інакше. Хто за це буде відповідати? Чому нічого не відбувається? І це ті питання, які ми зараз маємо ургентно вирішувати і давати на них відповіді. От саме ви сказали про коронавірус, що він так, такі були панічні настрої через те, що саме влада мало спілкувалася з звичайними громадянами. А от такі, скажімо так, агресивні закиди від народу, деякі політологи радять починати діалог з людьми. Чи всередині «Слуги народу» якось ведуться вже розмови про це, як більше комунікувати? Мені не треба було порад деяких політологів. Я з першого дня казала, нам треба розмовляти з людьми. Ми для цього і є влада. Навіть коли наражалась на критику серед колег, всередині фракції я завжди казала, ми мусимо шукати усі доступні канали, які тільки є, які тільки дають можливість спілкуватись з людьми, але спілкуватись, а не нав'язувати свою думку. Ми маємо чути людей. Якщо ми людей не чуємо, то це проблема влади. Якщо люди нас не чують, то це теж проблема влади. От така ситуація. І ти нічого не зробиш, і ти нічого не зміниш. І говорила, говорю і буду говорити. Спілкуюсь і даю можливість спілкувати всім, хто біля мене, і мої помічники, і всі мої колеги, кого тільки бачу. Дякую вам і вашому каналу за те, що даєте можливість доносити свою думку, свою позицію, пояснювати позицію фракції, пояснювати позицію тих чи інших посадових осіб. Без цього не буде ніякого діла. Я це говорила. Це наша ахіллесова п'ята. Ми наразі кризових комунікацій не навчились робити. Ми не навчились комунікувати так, аби люди нас чули. Бо з'ясувалося, якщо ви подивитесь на корону, на вірус, що уряд комунікував, але недостатньо. Люди не чули. Люди чули блогерів, люди чули лікаря Комаровського, а не чули міністерку охорони здоров'я. От яка ситуація. Мало того, що ми говоримо, ми ще маємо зробити так, щоб люди зрозуміли, що ми робимо і чому так, а не інакше. Ви сказали, що всередині фракції є депутати, які не прислуховуються до вашої думки. Що вони аргументують? Вони кажуть, що є певні канали, на які не можна ходити, є певні журналісти, яким не можна давати коментарі, є люди, яким взагалі не варто нічого пояснювати, наприклад, наші політичні опоненти. Ви там політичне сміття, чи ви на політичному смітнику історії і так далі. А я вважаю це глибоко хибною позицією, я вважаю це неправильно. Я вважаю, що владою треба було поділитись на самому початку, я про це казала. Я казала, що ми маємо нести спільну відповідальність, бо ми дійсно маємо величезну проблему. Кризу не тільки на Донбасі і в Криму. Ми маємо кризу всередині, в суспільстві. Коли люди не вірять один одному, вони вже не довіряють самі собі. І настільки сильну інформаційну війну від Російської Федерації, яку лише можна, я тільки собі могла уявити і прочитати в книжках, бо трошки в цьому розуміюсь. І от вона дає свої плоди. Люди агресивні, люди заперечують навіть очевидні факти, люди не хочуть вірити правді, навіть якщо вона подає
вдається, а охочіше вірять брехні, навіть найнеймовірніший. А отже, тут питання до влади, до нас самих. Да, Ірино, і останнє запитання, чи не бояться всередині фракції, що такі настрої приведуть до нового Майдану? А пізно боятись, треба працювати. Ми не можемо призвести до нового Майдану. Ми, я кажу, влада і суспільство, ми, я кажу, влада і опозиція. Ми всі разом не можемо привести до нового Майдану. Бо новий Майдан, на моє глибоке переконання, це буде напіврозпад держави. Ми не переживемо ще одного Майдану. І я тому й прийшла до влади саме зараз і саме з цією командою, бо не хочу повторення Майдану. І зроблю все від мене залежне, а ви, я сподіваюся, мені у цьому допоможете. Можете, щоб люди зрозуміли, що новий Майдан не допоможе. Він лише зашкодить справі, зашкодить всім нам, без винятку. Те, що владу змінимо через Майдан, ну давайте спробуємо, ми вже змінювали. Далі що? Привели кращих до влади? Те, що потім змінили через електоральний Майдан, давайте будемо вчитися, виправляти помилки, але через вибори, а не через Майдан. І все буде нормально. Ми помаленьку стабілізуємо ситуацію, контролюємо ситуацію, ми розуміємо, що робити. Ми знаємо, як це зробити. Помилки є, ми на них вчимося. І я сподіваюся, швидко виправимо. Ірино, дуже дякую за коментар.